вечора, як завжди у цій порі, вас вітає наша команда інформаційників в студії Наталія Якобсон. І я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. Сьогодні жителі Пересадівки пікетували корабельний районний суд. Чому, мало не з вилами, селяни прийшли до адміністративної установи у сюжеті наших кореспондентів. Як профіль у соціальних мережах може привернути увагу квартирних грабіжників? Далі розповімо, як убезпечити себе під час відпустки. Дивакувати музичний інструмент та джаз у літньому дворику російського театру. Миколаївська філармонія закрила 79-й концертний сезон. Далі про ці та інші події більш детально. Корабельний районний суд міста Миколаєва сьогодні пікетували селяни. Перед засіданням пенсіонери вимагали справедливого рішення щодо колишнього керівника господарства, в якому вони пропрацювали мало не все життя. Подробиці у відеосюжеті Наталі Приходько. За годину до початку судового засідання біля будівлі юридичної установи почали збиратися літні люди. Це звичайні колгоспники, які все життя пропрацювали на землі. Майже 40 років свого життя вони віддали рідному господарству у Пересадівці. За радянських часів воно успішно працювало та приносило чималі прибутки. Нині інша ситуація. Зараз розвалилося все, роботи немає. Тепличний комплекс був вторий у нас по Україні. Люди построїли, а він все розвалив. Він перепродав. Скот наш теж розпродав. Машин було 100 машин, 110 тракторів було. Теж все на себе перевів. У 2002 році тодішній керівник господарства, згідно рішення зборів колективу, перепрофілював у кооператив. Таким чином він став єдиним власником усього майна. Звичайним же робітникам виплачувались копійки. Нині селяни хочуть повернути своє. На сьогоднішній день в нашій батьківщині, щоб були справедливі суди, і цим людям, які віддали все своє життя, свій труд, були, як той каже, довольні рішенням суду. У 2010 році правоохоронні органи все ж таки порушили кримінальну справу за статтею «Шахрайство в особливо великих розмірах». Розгляд триває і досі. Напротяг цих 5 років оці пенсіонери, які зараз прийшли в зал, які ще можуть ходити, оббивали пороги прокуратури, судів, керівництва області з вимогою повернути їм тепличний комплекс, який був незаконно привласнений бувшим головою кооперативу. Сьогодні вкотре люди прийшли на засідання в надії отримати позитивний результат. Потерпіла сторона – це є більше тисячі чоловік. З них на сьогоднішній день вже 435 померли. Я так бачу, що на протязі 5 років так справа тягнулася, щоб, видно, на сьогоднішній день нікого спеціально не було і претензій нікого не було. Відповідач, колишній керівник господарства, до суду з'явився. Його захищають два адвокати. З позицією обласної прокуратури не погоджується та просить суддю перенести засідання. Залишається наше клопотання перше. Представник обласної прокуратури наполягає на своєму. Я вважаю, що прокурором було встановлено саме таке обвинувачення, яке висунуте зазначеній особі. Воно висунуте відповідності до вимог КПК, а також прокурором вжито всіх заходів для того, щоб виконати як ухвалу суду, так і ухвалу апеляційного суду. Після годинної дискусії колегія суддів відправляється до нарадчої кімнати. Рішення з нетерпінням очікують усі. Даний обвинувальний акт необхідно повернути прокурору для усунення виявлених недоліків, оскільки він не відповідає вимогам статті 291 КПК України, у зв'язку з чим клопотання захисників обвинуваченого підлягає задоволенню. Селяни з рішенням суду не погоджуються та будуть добиватися правди і надалі. Нині ініціативна група з листом вже направилась до обласної прокуратури. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Погано прибирають біля ваших багатоповерхових будинків та у під'їздах. Це все через низький рівень заробітної плати двірникам та працівникам ЖЕКів. Про це говорив голова постійної депутатської комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства Олександр Рєпін під час зустрічі із представниками ЗМІ. Олександр Рєпін та заступник міського голови Валентин Гайдаржи прозвітували про виконання положень, що стосуються надання житлово-комунальних послуг мешканцям багатоповерхових будинків, змін реформ ЖКГ, тарифи.
На наш взгляд, самый эффективный управитель – это собственник дома, это ОСМД. Понятно, что не все жители с этим согласны. Многие, кстати, после вступления закона в силу активно начали отрабатывать этот процесс. И по количеству созданных ОСМД за последний год Александр Владимирович потом остановится. Поэтому есть поле деятельности. Мы сегодня не принимаем каких-либо кардинальных решений. Мы понимаем, что с одной стороны заканчивается подготовка к отопительному сезону, и мы должны подготовиться к отопительному сезону. Мы понимаем, что на государственном уровне вырос тариф на отопление, и сорвать начало отопительного сезона нам категорически нельзя. Сьогодні загальна кількість багатоповерхівок у місті – 3007 будинків. ОСББ створено лише у 485. Для проведення початкових або капітальних ремонтів ОСББ у бюджеті міста передбачено 11,7 мільйонів гривень. Всі ОСМД, незалежно від природи їх виникнення, або бувшої ЖСК, або це новостройки, або це дома, переходячі з комунальної форми власності, все имеют право участвовать в программе софинансирования. По принципу 10 на 90, 10% собирают жильцы, совладельцы и 90% дает город. Для тих, хто ще не обрав фірми та управителя, будуть проведені конкурси, що, до речі, досі не розпочались. Контролювати їх проведення повинні комісії за участі представників влади та громадськості. Для того, щоб виконати цей закон, необхідно було на уровне центральных органов принять ряд нормативных актов. И не все эти нормативные акты, они до сих пор не в полном объеме приняты, урегулированы. До 1 июля 2016 года их не было в полном объеме. Поэтому по рекомендациям министерства жилищно-эксплуатационная организация продолжили работать до момента, как было сказано, урегулирования всех нормативных государственных актов. Як зазначив Олександр Репін, тарифи мають бути економічно обґрунтовані, навіть якщо вони зависокі. Сьогодні якість послуг ЖКГ та робітників низька через елементарну відсутність мотивації. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Українці можуть спати спокійно. Житло за несплату комунальних послуг забирати не будуть. Крім того, уряд хоче вирішити це питання з допомогою системи субсидій. Про це повідомив міністр юстиції України Павло Петренко. У міністерстві повідомляють, що ніяких законодавчих актів, що дозволяють забирати за борги житло у громадян, не існує. Все це черговий міф. Без рішення суду, в принципі, забрати приватну власність неможливо, зазначає міністр юстиції. Крім того, завдяки системі субсидій комунальних послуг, питання про несплату взагалі буде знято. 1 вересня за парти сядуть не лише школярі, а й студенти-першокурсники. На сьогодні вже підбито підсумки вступної кампанії 2016. Які саме спеціальності користуються найбільшим попитом в наступному відеосюжеті? Згідно з серпневими даними Міністерства освіти України, у цьому році до вищих навчальних закладів країни на денну форму навчання вступили понад 465 тисяч абітурієнтів. На бюджет зараховано 237 тисяч студентів, а на контракт на 10 тисяч менше. У підсумку, обидві форми навчання УВНЗ отримали студентів майже порівну. Серед контрактників, зазначають у Міносвіті, найбільш популярною залишається спеціальність «Право». Другу і третю сходинку у рейтингу посідають менеджмент і фінанси, банківська справа і страхування. У трійку спеціальностей з найбільшим обсягом бюджетних місць увійшли спеціальності середня освіта, сестринська справа і електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Рейтинг затребуваності спеціальності і за даними Міністерства освіти, і за даними регіональних вишів практично збігається. Бажаючих вивчати право і менеджмент істотно більше, ніж тих, хто хоче стати біологами, інженерами або прагне наукової кар'єри. Якщо ви плануєте поїхати у відпустку, то варто подумати про безпеку власного майна, яке залишається без нагляду. На думку експертів, перший крок до забезпечення його збереження можна зробити самотужки, дотримуючись правил інформаційної безпеки, які не дозволять злодіям дізнатися про відсутність господарів. Соціальні мережі ґрунтовно увійшли в життя мільйонів людей в світі і Україні. Повна відкритість свого життя для суспільства призводить до того, що профілі можуть розповісти злочинцям занадто багато інформації, яку можна використовувати в шахрайських цілях.
Фото з новими автомобілями, прикрасами, квитками на курорти можуть стати причиною пограбування. Тим більше люди самі допомагають в цьому злочинцям. Чи варто освітлювати своє життя у мережі? Інформацію будь-якого характеру можна викладати, а от потрібно ли? Как правило, сейчас фотографии делаются не на фотоаппараты, а на смартфоны. У смартфонов, как правило, есть GPS-навигатор, ну, GPS-трекер. Соответственно, по умолчанию к фотографиям часто прикрепляется еще и геотег, то есть метка с указанием точного места на карте, где эта фотография была снята. Позначка під фото або постом в соціальних мережах можуть видати ваше місце перебування. Цю інформацію зловмисники можуть використовувати двома способами. Перший – якщо ви відзначилися на фотографії відпочинку далеко від будинку або за кордоном. Другий – це крадіжка даних про геолокації щоденного пересування, що дозволяє скласти графік робочого дня і зрозуміти – коли в 99% випадків вас не буде вдома. Обидва ці способи можуть стати причиною крадіжок майна, якщо корисну функцію використовувати бездумно і повсемісно. Віолетта Рутюнян, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Перспективні гібриди соняшника були в центрі уваги Дня поля, що влаштувала в Новоодеському районі компанія «Ірлен». У заході взяли участь понад 100 теоретиків і практиків аграрного виробництва із південних та центральних регіонів України. Понад 16 років компанія «Ірлен» працює на аграрному ринку Миколаївщини і всієї України, займаючись дослідницькою діяльністю в насінництві. Компания разноплановая, ведет дистрибьюторскую деятельность посевного материала, средств защиты растений, микроудобрений. И отдельным звеном у нас является агролаборатория, которая мы осуществляем грунтовую диагностику, листовую диагностику, фитопатологию посевного материала, грунтовую диагностику. Мають партнерські філії в Києві, Вінниці, Дніпрі, Житомирі, Кропивницькому, Одесі, Полтаві. Відповідно, співпрацею з миколаївською компанією цікавляться вітчизняні та зарубіжні колеги. Сьогодні ми представляємо наші гібриди, які на рівні з іноземними показують не гірший результат, в деяких випадках навіть кращий. Через що ми агітуємо всіх українських аграріїв звертати більшу увагу на вітчизняне виробництво. «Ірлен» допомагає місцевим сільгосптоваровиробникам працювати на сучасному рівні, підтримує технологічно, знайомить з новинками аграрної науки. «Я сам по образованню інженер-механік, ну а прийшлося вже непосередньо столкнутися з фермерством і вчитися агрономії. Ну, хочу вам сказати, що фірма мене добре навчила». Я брал у них майседоровские семена, беру американские семена. Что хочу сказать, все три года вот во всех регионах, в которых я работаю, то есть это Николаевская область, Михайло Ларина, село Ленина, бывшая нынче Лукьяненко, да, то есть мы получали рекордный урожай. То есть даже когда в позапрошлом году была засуха, да, по подсолнуху, у нас был средний урожай по району там до 10 центнеров, то есть там фактически 7,2 где-то так вот центнера. Это при условии, что давались кассы, то есть там есть серьезный хозяйственник, который это все давал. Мы взяли тогда 14,5 центнеров. Серед партнерів ТОВ «Ірлен» чимало всесвітньо відомих компаній, що займаються селекцією та просувають свою продукцію, в тому числі на українському ринку. Досить цікава для них і Миколаївщина. Щодо Миколаївської області, взагалі гібриди, якщо стосувати саме соняшнику, гібриди посухостійкі, гібриди є Clearfield і гібриди є стійкі до очка. Тобто є можливість, чого вибрати фермеру і чого виростити. На даному полі це совмісний труд Майсадура і компанії «Ірлен». Вони є прямими дистриб'юторами нашими і якби благодаря нашому совмісному труду ми бачимо результат на полі. Даний досвід, який передадуть сьогоднішні представники, буде дуже корисний для наших сільгосптоваровиробників, тому що соняшник займає майже 30% в структурі посівних площ району, і з кожним роком посівні площі соняшника зростають. Хоча всі пам'ятають про небезпеку для ґрунтів, пов'язану з вирощуванням соняшника, фахівці нагадують – все буде гаразд, якщо знати міру і дотримуватися сівозміни. Це ж стосується і використання захисних та інших препаратів – гербіцидів, пестицидів тощо.
61 дослідний гібрид був продемонстрований під час Дня поля. Крім цього, свою продукцію та технології презентували фахівці відомих підприємств, які спеціалізуються на засобах захисту і підживлення рослин. Докладніше про захід у найближчому випуску програми «Південні лани» у вівторок, 23 серпня. Початок о 20:00. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська філармонія на останньому виступі цього сезону знов здивувала глядачів новинками. Виконання джазових стандартів з відомих кінострічок поєднали з танцями та дивакуватим музичним інструментом. В театральному дворику Російського театру Миколаївська обласна філармонія та її шанувальники відзначили закриття 79-го концертного сезону. Сьогодні будуть солісти, у нас і солісти-вокалісти, солісти-інструменталісти. Одним із примечательних явлений сьогоднішнього концерту є те, що буде звучати вібрафон. Це доволі рідкий інструмент у нас в місті. За 25 лет моей жизни в Николаеве я не попадал на концерты, где сольно звучал вибрафон. И, ну, собственно, это инструмент, который в основном участвует в джазовых оркестрах. Провести музичний сезон та послухати джаз прийшло чимало городян. Артисти запевняють, що публіка позитивно реагує на нові рішення в концертних програмах. Я хожу постоянно на все концерты, которые у них в среду в театральном сферике. Каждый концерт по-своему хорош. Классика. Вообще я сторонник классики. А сегодня будет вообще необычный джаз. Впродовж майже 30 років Миколаївська обласна філармонія кочує по різним приміщенням, не маючи свого. Наразі музиканти знов змінюють місце дислокації. В даний момент у нас заключен договор оренди з ДК «Строїтелей». И нам выделяют помещение для размещения артистического состава. А рядом в офисном помещении по адресу улица Рабочая, 2А, выделяют помещение на 4, 5 и 8 этажах для размещения администрации, бухгалтерии, то есть всего остального состава филармонии. Тож вже у вересні філармонія почне знов здивовувати глядачів. 80-й ювілейний концертний сезон у новому приміщенні обіцяє бути цікавішим. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що побачать глядачі в ювілейному 90-му сезоні Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії? Завісу над таємницею під час прес-конференції привідкрив директор Микола Берсон. Дивіться в сюжеті Олени Міщенко подробиці. Перші глядачі нового сезону переступлять поріг театру 1 листопада. Квитків у продажу поки що немає, але дзвінки «забронювати» вже лунають у театральній касі. Директор, режисери та актори зробили все, аби не розчарувати своїх шанувальників і влаштували справжній фейерверк прем'єр. Цей рік буде рік бенефісів, як бенефісів актерів, так і бенефісів театру. И вот смотрите, как выстроил и решил это сделать. Кроме текущей работы, будет 4 пары бенефисов. 1 ноября текущего года, по традиции, мы открываем 90-й юбилейный театральный сезон. Открываем бенефисом заслуженных артистов Андрея Дерика и Светланы Никитасенко. Загалом на великій і малій сценах театру у новому сезоні йтимуть 13 прем'єр. І не тільки розважальних жанрів. На думку директора, театр хоч і повинен бути поза політикою, проте виховувати у глядача громадянську позицію повинен. Приклад таких вистав – «Хазяїн Карпенка Карого». Класичний український твір, максимально наближений до сучасних реалій режисером Максимом Голенком. До речі, зміни в державі торкнулись і театральних діячів. У січні нинішнього року набрало чинності нове законодавство. И театр перешел на контрактную основу. Для артистов это проблема. Актеры переходят на контракт от года до трех. И вот тут система для руководителей, бог с ними, так ими надо. А вот для актеров, конечно, система сложная. Вы понимаете, все теперь зависит только от одного человека. Если вот мы идем сейчас на конкурсы, да, там будет 6-9 человек, 3 управления, 3 того, 3 того, то актер только с директором. Теперь будет должность называться директор-худрук.
Нові контракти Муздрам таки заключив. Семеро молодих акторів, троє з Миколаєва і четверо з інших областей, вийдуть у новому сезоні на сцену цього театру. Але вакансії є. І саме те, що молоді актори і хореографи після закінчення вишів не йдуть працювати в театри, змусило розпочати восьмий набір в Академію пані Куліси. І ми наберемо, і я буду готовий. Я думаю, з Божою допомогою, через 3 роки ми зробимо людей. А коли люди воспитуються вже в театрі, і на цьому духі, на цьому патріотизмі, вони не уїдуть ні в Китай, ні в Турцію, ви розумієте, а будуть вже працювати тут. Але попри адміністративні труднощі, творчість не страждає. Актори працюють, добирається цікавий матеріал, запрошуються молоді креативні режисери. Результат ми можемо побачити вже 9 вересня, коли на малій сцені театру до Дня міста йтиме вистава «Сімейний випадок 2+2». Так, тему батьків та дітей, запевняючи, ніхто не обігрував. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А у дитячому містечку Казка постійно готують сюрпризи для миколаївців, цього разу для майбутніх поколінь відвідувачів. У котел від реставрованого паровозика заклали капсулу з листом. Трохи залишилось почекати городянам до відкриття знакового об'єкту в дитячому містечку – паровозика. Тривають остаточні приготування. Підготовчим моментом стала закладка в котел паровоза капсули, точніше пляшки з листом майбутнім поколінням. Перше послання знайшли, коли розпочали ремонт паровозика. На пляшку від шампанського, може б, і не звернули уваги, якби не міські легенди про клад у його топці. Ним виявилось послання для майбутніх поколінь, що чекало свого часу понад 30 років. От коли ця бутилка була знайдена, і от достали ту записку, яку нам передали наші предки, дійсно було таке відчуття, як будто би от хороший джин, хороший дух із цієї бутилки вийшов. Чувствовалась та енергетика, та душа тих людей, які це робили. Тому було вирішено залишити і про себе згадку. Когда ее найдут, я не знаю. Надеюсь, что не скоро, потому что паровоз отремонтирован серьезно, мощно, поэтому, вероятно, еще капитальный ремонт понадобится не скоро. Она будет защищена от искателей кладов. Очень просто. Мы ее поместим в такую же бутылку из-под шампанского, закроем плотно пробкой и положим на то же самое место в котел паровоза и заварим его так же, как это было сделано до нас. Таємниці з тексту записки не роблять. Та й що написати, теж довго не думали. Вийшло лаконічно і змістовно. Написали, хто знайшов капсулу та ремонтував паровозик. Передали привіт нащадкам і побажання. Долучили копію попереднього листа. А щоб наступне покоління могло не тільки прочитати, а й побачити, додали флешку з фото та відео ремонтних робіт. Пляшку закоркували, а поклали її в котел паровозика ті ж люди, які її знайшли. Мовляв, рука легка. І ось урочистий момент. Котел закривають і заварюють. Перший шов робить директор тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко, меценат дитячого містечка. Цей етап завершено. А урочисте відкриття паровозика відбудеться орієнтовно 30 серпня. Чекати залишилось недовго. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Британські інженери випробували унікальне повітряне судно. Перший політ апарату тривав близько півгодини. Зліт відбувся з аеродрому у Кардінгтоні в центральній Англії. Airlander 10 являє собою гібрид літака та повітряного корабля. На розробку і створення літального апарату витратили понад 3,5 мільйонів доларів. Довжина судна становить 92 метри, максимальна висота польоту – 5 кілометрів, а швидкість – близько 150 кілометрів на годину. З екіпажем Airlander 10 може протриматись в повітрі до 5 днів, а без людей – 2 тижні. Як розповіли розробники повітряного судна, застосування літального апарату можна знайти в галузі вантажоперевезень та в реалізації інших комерційних задач. Спочатку літак був розроблений для американських військових, які планували використовувати його для повітряних спостережень в Афганістані. Програма зі створення дирижаблів США була розглянута у 2013 році. А із того часу проект веде невелика британська авіаційна фірма, отримуючи фінансування від урядових установ і приватних інвесторів. Віолетта Рутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наостанок бажаю приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі вже завтра о 8 ранку. Щастим!